Передачу «13 квітня» в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптів. Вітаю вас мовою жестів. Випуск перекладає Ганна Костікова. І сьогодні розкажемо про таке. Закордонний відпочинок у карантин. Які держави готові приймати українських туристів? Як бронювати готелі та скільки коштує путівка? Ревізія дніпровських доріг. Інспектори рахують ями і перевіряють наявність розмітки. Кого штрафуватимуть? Замість сірих стін – яскраві ілюстрації. У Кривому Розі слюсар розмалював під'їзд. Чи подобається сусідам? Понад 14,5 тисяч нових хворих на ковід додалося в Україні за добу. Із них 606 – жителі Дніпропетровщини. Занедужали 135 криворіжців, по 22 мешканці Новомосковська і Покрова та ще 26 людей з П'ятихатського району. Про це повідомляють в обладміністрації. Також нові випадки зафіксували у Кам'янському, Марганці, Першотравенську, Нікополі, Жовтих Водах, Павлограді, Синельниковому, Вільногірську та ще 17 районах регіону. Загалом на Дніпропетровщині понад 106 тисяч офіційних інфікованих. Із початку епідемії померли 2745 жителів, а більш ніж 80 тисяч одужали. У Дніпрі за добу виявили 379 нових випадків коронавірусу. Це дані міського департаменту охорони здоров'я. За день від недуги померли 10 людей. Одужали 41 424 пацієнти. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5855 пацієнтів з ковід. На стаціонарному лікуванні – 1200 пацієнтів. Без ям, з чіткою розміткою і справним освітленням. Саме так мають виглядати всі дороги на Дніпропетровщині. За цим стежать патрульні. Якщо є порушення, виписують штраф. Та хто його сплачуватиме? Наша Софія Москаленко поїхала у рейд і вже готова розказати, де знайшли недоліки. Такою рулеткою патрульні заміряють відстань від колій до стоп-лінії. 10 метрів 70 сантиметрів, ну що в принципі є нормою. На переїзді біля Сурсько-Литовського інспектори перевіряють якість дорожнього покриття і розмітки, а також чи працюють ліхтарі та звукова система. Заміряють навіть висоту знака «Стоп». На висоті допустимі згідно десь тут 2,10. Усе це – частина всеукраїнської перевірки доріг та вулиць. Її проводять з квітня до початку травня. Наступна зупинка – дорога біля Новоолександрівки. Тут усі водії скидають швидкість, а деякі навіть виїжджають на зустрічну смугу. Усе, аби оминути ями. Не їхати, нічого не це. Отако їздиш, петляєш, а вдруг стрічка, на тормози з людьми, або аварію зробиш, потім. Приходиться маневрувати. Це повищає професіональну підготовку водителя. Звісно, плохо. Пані Тетяна все життя мешкає напроти цієї дороги. Каже, одного разу навіть стала свідком аварії. Не уступили другу дорогу, тому що там знали яма. Якщо вскочиш туди, то обов'язково цим днищем шарахнешся. І підлітають у тебе все, що там є. Ця ділянка дороги на вулиці Дніпропетровській уся в ямах. Щойно її глибину заміряли поліцейські. Спробую і я. Тут щонайменше 8 сантиметрів, при тому, що норма у межах міста до 4. Тож правоохоронці склали протокол, адже це порушення. Визначають ширину і довжину проблемного відрізку дороги. Вийшло 3 на 4 метри. Наявність таких вибоїн, згідно десь тут, не допускається. Також на даній ділянці дороги відсутня дорожня розмітка. Тож фіксують усі порушення. Власник ділянки, тут це обласна служба автомобільних доріг, має сплатити штраф від 340 до 1020 гривень. Потім усунути несправності, інакше позов до суду. Від початку рейдів патрульні вже перевірили 480 кілометрів доріг державного значення та 10 залізничних переїздів. Софія Москаленко, Ілона Семенюк, Євген Дрозд. Деталі. Лікарні, дитячі садочки, школи, стадіони та басейни. На Дніпропетровщині з нуля зводять 20 соціальних об'єктів за програмою «Велике будівництво».
Зокрема, у Покрові та Старих Кодаках з'явилися дитсадки, а у Петропавлівці, Апостоловому, Сурсько-Литовському та Дніпрі реконструюють школи. Тим часом жителі Слобожанського та Нікополя матимуть нові басейни, а криворіжці отримають спортивний комплекс «Металург». Наразі зводять нові трибуни і прокладають мережі. Ремонт проводять з урахуванням стандартів FIFA та УЄФА, аби у майбутньому стадіон приймав змагання найвищого рівня. Усі роботи на об'єктах великого будівництва виконують державним і обласним коштом. Серед сотні проєктів, над якими сьогодні працює Дніпропетровська ОДА, було вибрано 20 найзнаковіших і соціально важливих. Це 5 шкіл, 4 дитячі садочка, 6 спортивних об'єктів, 2 басейни і 1 центр надання адміністративних послуг. До 25 квітня постачальники мають оголосити нову ціну на газ, і вона повинна залишатися незмінною протягом року. Як формується вартість блакитного палива, наші журналісти розкажуть далі. От я варю собі каву, варю собі їду і пользуюсь газовою колонкою. Все, що в потребленні газу, составляє 20 кубометрів в місяць. Поки вода гріється, Ніна Євгенівна показує нам квитанції. Платить регулярно десятиліттями та досі не знає, за що саме віддає гроші. 6,99 за один кубометр, но что стоимость в этого кубометра входит, я не знаю. Конечно, интересно, я хоть мне и вроде я уже и старый человек, но я хочу знать, откуда что берется. Відпускаємо пані Ніну пити каву. Самі ж йдемо вивідати, що ж формує ціну. Пояснює Максим Білявський, експерт у газовій сфері. Пропоную пояснити середньостатистичному українському споживачу, наприклад, пані Ніні, з чого складається вартість блакитного палива. Максим Білявський малює для нас схему. І перше – це витрати на видобуток. На цьому етапі ціна газу одного кубічного метра для державних компаній складає 2 гривні 84 копійки. А у приватників більше, бо видобувати дорожче. Це Полтавщина. Із цього регіону третина вітчизняного газу. Если говорить про затраты нашей компании «Детек Нефтегаз», то наши затраты состоят из двух частей. Это инвестиционные затраты, в которые входят геологоразведочные работы, бурение скважин, ряд инфраструктурных проектов. И есть затраты операционные, это обслуживание скважин, ремонты скважин, это заработные платы людей. А ще витрати на транспортування магістральними газопроводами з місця, де блакитне паливо видобули, туди, де нам його продають. Це заробітна плата, ресурси, матеріали, технологічний газ і безпосередньо прибуток. Тариф на транспортування магістральними газопроводами встановлюється регулятором. На сьогоднішній день складає 0,2 гривні за 1 кубічний метр. Що маємо? До вартості видобутку і транспортування додаємо податок і заробіток компаній. У кожної він різний. Отримуємо тариф на газ. Наприклад, ті самі 6,99, які на пам'ять уже вивчила вся країна. З усім, що дізнались, повертаємось до Ніни Євгенівни. Заходіть. Пані Ніна дивиться у телефоні, що пояснює експерт. Ще кілька уточнень. І жінка – фахівець-початківець у газовій сфері. Принаймні, у платіжках за блакитне паливо. Теперь я всем, кто будет меня спрашивать, что входит в оплату газа, я могу рассказать, из чего состоит эта оплата. Юлія Черкаська, Вероніка Лобанська, Ірина Щербак, Євгеній Олінський та Олександр Давиденко. Деталі. ДПА скасували. Тепер для всіх. Від державної підсумкової атестації звільнили учнів 11 класів. За це проголосували 298 народних депутатів. Випускникам дозволили не проходити ДПА через карантин і пандемію коронавірусу. Утім, якщо школяра не влаштовують річні оцінки або він планує вступати до вишу, то зможе скласти цей іспит у формі ЗНО. Нагадаємо, у березні екзамени скасували для учнів 4-х та 9-х класів. В атестаті випускників зроблять запис «звільнений». Єгипет, Арабські Емірати чи Туреччина? Може, щось екзотичніше? Українці готуються до сезону відпочинку. Він стартує вже у травні. Чи зможемо полетіти цього року за кордон? Дізналася моя колега Наталія Пономаренко. Вона розкаже про актуальні ціни на тури, як їх краще бронювати та які країни не готові нас приймати. Деталі у її сюжеті. Полетіти на відпочинок до Червоного моря. А може зануритися в атмосферу історичних місць.
спробувати щось екзотичне. Туреччина, Єгипет та Арабські Емірати – одні з найпопулярніших туристичних напрямів зараз відкриті. А ще екзотична Домініканська Республіка, Мексика й інші країни Карибського басейну. Окрім того, Мальдіви, Сейшели і Танзанія. Утім, туристів готові приймати не всі. Ймовірно, що цього року європейські держави не відкриють свої кордони. Тож недоступними залишаються популярні напрями – узбережжя Франції, Іспанія та Португалія. Полетіти туди, куди хочеться, нас не готові приймати. Василина відвідала близько 30 країн. Цього літа хотіла полетіти до Іспанії чи Португалії. Утім, карантин вніс свої корективи, та не лише негативні. Взять той же Єгипет. Если раньше там хорошая гостиница, там со все включено, стоила порядка 500 долларов на человека, то сейчас можно полететь за 10 тысяч гривен на человека, при том это прям крутая гостиница, прям все включено. Окрім єгипетських, здешевіли й інші тури. Путівка в Арабські Емірати коштує від 10 тисяч гривень за людину на тиждень із перельотом та проживанням. До Туреччини від 6 тисяч за 5 днів. В екзотичну Домініканську Республіку від 30 тисяч на 10 днів. І це вдвічі дешевше, ніж було до карантину, кажуть туроператори. Популярності набирають і екскурсійні поїздки до Македонії та Сербії. Там за тиждень треба буде викласти близько 18 тисяч гривень за одного. Уже в травні стартує літній сезон, тож список країн поповниться, кажуть у турагентстві. В скором времени у нас откроется еще Греция. Вчера пообещали, что с 14 мая нас будут принимать. И дальше на летний сезон у нас страны Балканского полуострова. Это Черногория, Хорватия, Албания. І додає, купити квитки задешево можна буде до 30 квітня. Тоді завершується останній етап раннього бронювання. Відтак ціни підвищаться. Если это какой-то конкретный отель, если вы выбрали себе конкретный отель, тогда, конечно, лучше бронировать заранее, чтобы там точно были места и на нужную дату, и чтобы в отеле, и на рейсе были места. Если, в принципе, вы готовы подождать, то горячие туры тоже бывают. Їх дуже багато буде після майських праздників. Утім, потрібно знати умови перельоту. У більшості країн ще не вимагають паспорта вакцинації. Проте Ізраїль згодом прийматиме лише прищеплених іноземців. Такі самі правила хоче ввести і Таїланд. В інших державах обов'язковий негативний ПЛР-тест. Виняток – Домініканська Республіка, Мексика та Сейшели. Там він не потрібний. Наталія Пономаренко, Інга Лучкіна та Віталій Правдюк. Деталі. У нас може почути лише постріл з гармат. Такі прогнози для трирічної Варі з Маріуполя були від лікарів. Майбутнє спілкування для дівчинки мало бути лише німою мовою. Але мати вирішила боротися за щасливе життя дитини. Хто допоміг родині не втратити надію на майбутнє? Дивіться. Трирічна Варвара з мамою переїхала із середмістя Бердянська понад півроку тому. Богдана перевезла доньку до Маріуполя, аби та навчалась у спеціалізованій школі. Через раз реагує на ім'я, відзивається, тобто на звуки. Вона могла плакати, але не реагувати на мене. Ці ознаки жінка визначила у дочки у півтора року. До того Варвара розвивалась, як і усі діти. І навіть краще. Після обстеження у Дніпрі надії мами на здорове життя дівчинки зруйнувалися. И ребенок услышит только пушечный выстрел. Это было как приговор. То есть все надежды рухнули вмиг. Думки були різні, каже Богдана. Жінка не хотіла обмежувати дитину у найголовнішому – у живому спілкуванні. Я категорично не вчу німой язик. Я сказала, ніколи в житті я цього не зроблю. Я буду з своїм дитином розмовляти, як з звичайним. Хотілося, аби дитина дізналась, який він голос мами. Щоб посміхалася, коли її покличуть лагідним словом – моя донечка. Просто услышати «моє люблю». Просто услышати від нього «мама». По допомогу звернулися до благодійника, адже чекати та збирати гроші часу не було. Я мать-одиночка, я з трьох місяців сама виховую дитиночка. І для мене, я прекрасно розумію, що в першу чергу це я не потягну фінансово. У неї тут відбувалося пораження саме цієї улітки по проводящим путям.
Саме так уражені вушка Варвари наочно показує фахівець центру слуху. Богдана з донькою прийшли на встановлення слухових апаратів для дівчинки. Фонд Ріната Ахметова подарував дитині одне з 6 базових відчуттів. Іде, ну пусть не 100% восприятие, но восприятие звуков, потому что слуховые аппараты с очень умными, умная начинка, умная настройка. Фонд допомагає дітям із проблемами слуху від 2007 року. Завдяки проєкту малюкам встановили понад 200 слухових апаратів. Лично Ринату Леонидовичу просто неземной поклон, насколько у него широкая, добрая душа и сердце, помогать стольким деткам, ну это дорогого стоит. Вкладывают в будущее то, что наша страна, это наше развитие, это все мы. Тепер у спеціалізований садочок двері для Варвари відчинені, а відтак вона зможе піти до школи та радувати свою маму. Я буду слышать своего ребенка, она будет слышать меня, и я смогу уже просто заниматься, развивать. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Сергій Макартичан. Деталі. Нові вікна, освітлення та сучасні класи. У дніпровських музичних школах завершують капремонти. Повністю оновили заклад на проспекті Героїв, а ще у 3 установах закінчили перший етап реконструкції. На ремонт із бюджету вже витратили понад 20 мільйонів гривень. У школах відкрили класи джазу, вокалу та закупили інструменти. На черзі облаштування прилеглої території. Роботи мають завершити до початку навчального року. Загалом планують реконструювати 20 музичних шкіл. Нова усилена проводка, яка безпечна буде для наших діток. Нова система отоплення, система звукоізоляції, тобто двійні двері, спеціальне, як в студіях звукозаписи, покриття, яке не дає можливості проникати звуком в інші приміщення. Ми готові комплексно змінити кожну школу, змінити підхід, змінити формат, змінити викладання і дійсно зробити навчання в музичних школах дуже і дуже престижним. Замість шляхів – глибокі озера. Майже 30 років жителі вулиці Яхненківської у Дніпрі не бачили ремонту. У ямах утворилися 10-метрові калюжі. Тому, аби не залишитися без коліс, водії викатали поряд ґрунтову дорогу. Місцеві кажуть, із проханням відремонтувати покриття зверталися до депутатів і мерії, та обіцяної допомоги немає й досі. Що відповідають чиновники та чи довго ще чекати на якісні шляхи, дізнавалися наші журналісти. Вибоїни заглибшки з пів метра, а довжиною близько 10. Щодня такою дорогою Валерій Павлович змушений їздити на роботу. Гарного покриття на цій вулиці і не пам'ятає, навіть ямкового ремонту за 30 років, каже, не було. Грузовики, які їдуть на завод ВРЗ, бояться преодолівати ці ставки. Їх пора вообще обрибить та зарибить і сидіти на них з удочкою. Проїхати реально легковому автомобілю через ці водохранилища просто невозможно. Аби об'їхати озера, поряд водії розкатали нову дорогу. Вантажівка там не проїде, доводиться прямувати лише по калюжах, каже пан Сергій. Звісно, тяжело. Ти ж не бачиш, що під водою. В яму упав і все. І скат порізав. Водії запевняють, якщо б дорогу відремонтували, вона суттєво розвантажила б ліву частину міста. Бо автівки, об'їжджаючи цю вулицю, створюють затори на сусідній. Если бы здесь, конечно, улицу бы сделали, она была лучше, понятно, что здесь поток был бы лучше. Она связывает как бы Образцово с выездом на Авиадук, с выездом на Коруны. Соответственно, весь поток в основном едет через Янтарную. И утром очень большие пробки. Торік зробили покриття на сусідній універсальній, додають місцеві. Якщо дорогу і оновлять, вона руйнуватиметься після кожного дощу, тому роботи виконуватимуть у 3 етапи. Було розроблено проєкт водопониження, який включає в себе і цю ділянку. Очистка існуючої мережі, відновлення, ремонт, прокладання нової системи, підключення і цієї вулиці. Вже після виконання цих робіт важливо виконати ремонт. На все знадобиться близько 200 мільйонів гривень. Та поки, кажуть у мерії, на запланований проєкт грошей не виділили. Юлія Звягінцева, Ольга Михайлова, Андрій Замковий та Андрій Миронюк. Деталі.
У Кам'янському на проспекті Перемоги зайнявся підвал багатоповерхівки. Спалахнуло близько 5-ї ранку. Аби потрапити до приміщення, рятувальникам довелося зрізати замок на дверях. За півгодини вогонь загасили. Він пошкодив 12 метрів електропроводки. Загиблих та постраждалих немає. Яскраві ілюстрації на сірих стінах. У Кривому Розі слюсар аварійної служби розмалював під'їзд. Зараз у картинах вже 3 поверхи, та художник планує прикрасити весь будинок. Чому взявся за пензлик та як на нове оформлення під'їзду відреагували сусіди? Із майстром поспілкувалася наша Валерія Заярна. Величезні папуги, замок та статуя свободи по-українськи. І все це у під'їзді багатоповерхівки. За словами автора, кожен елемент несе певний сенс та змушує замислитись. У цих малюнках, каже Анатолій Зубенко, хотів відтворити свої найпотаємніші мрії. Останні 30 років чоловік працює слюсарем аварійно-диспетчерської служби. Та додає, все життя прагнув до творчості. Зимою маса свободного времени, ми з дітками вирішили нарисувати городський сюжет. Площадь здорова, об'єм великий. Анатолій розповідає, працював над муралом близько місяця. Скільки на це пішло фарб і не пам'ятає. Малюнком хотів показати суть Соборної України. От у нас храм божественний, архітектура тут і католицька, і православна. В одному. К чому говориться? Соборна Україна, пусть всі конфесії живуть мирно. Рідні вже давно звикли до творчих захоплень Анатолія. І всіляко йому допомагають. Кожен ескіз обговорюють у сімейному колі. Зараз підтримуємо всячески, як тільки можемо, допомагаємо. Діти участвують в цьому, підтримуємо. Нравится, пусть занимается. То есть это его хобби. Он здесь растворяется. Его, он, когда его зовешь, он вообще может и не слышать тебя о том, что ты с ним разговариваешь. Он всегда на своей волне, когда он рисует. Сусіди ініціативу Анатолія підтримали. Гуртом зібрали гроші на матеріали. Бо, мовляв, бачити яскраві малюнки ще й з ефектом 3D краще, ніж сірі стіни. Во-первых, что необычно, во-вторых, редко встретишь, у нас такой город специфический. То есть все насчет подъездов как-то так относятся, подъезд, то и подъезд. А здесь ты поднимаешься и сразу такое, типа, классно. Типа. И во-первых, что в 3D рисунках это все сделано, тоже это смотрится тоже так классно. В общем, эмоции вызывает, конечно, эмоции вызывает, типа, классно, прикольно. У планах Анатолія розмалювати весь під'їзд. Однак, додає чоловік, зараз на творчість часу не вистачає. Тому закінчити мурал планує взимку. Валерія Заярна, Олександр Бондаренко. Деталі. 10 тисяч молодих дерев. У Дніпрі цієї весни висадять сакури, липи, дуби, клени та сливи. Такі плани мерії. От тільки як їх потім вберегти від вандалів та крадіїв? Про це сьогодні говоритимуть у програмі «Грані». Ведуча Оксана Марченко запросила у студію еколога, комунальника та представника міськради. Оксано, які гострі запитання будеш ставити? Вітаю, Женю. Мені хочеться дізнатися, чи не марно місто виділяє гроші на озеленення. Бо ж посадити – це одне, а правильно та вчасно доглядати за рослинами – зовсім інше. І з цим виникають питання. Також планую поговорити про те, які дерева купують та чи справді вони корисні для нашого індустріального міста. Ну і як без теми про вирубування насаджень? Дніпряни досі пам'ятають скандали під час реконструкції вулиці Яворницького та Короленка. Тож, чи виправдані такі жертви заради будівництва та скільки дерев треба висадити замість одного зрубаного. Вмикайте нас о 19:00. Дякую, Оксано. І це всі новини у випуску. Більше інформації, як завжди, ви знайдете і подивитесь на сайті 34UA, а також у соцмережах. На все добре!